В ефірі студія «Репортер», я Тетяна Блайда, вітаю вас. Факультет кібербезпеки та інформаційних технологій нещодавно відкрився в Одеській юракадемії. Ми запросили його декана Олега Дикого, аби детальніше розпитати про спеціальності, навчання і перспективи влаштуватися на роботу. Олеже, дякую, що прийшли до нас в студію, я вас вітаю. Що ж, розкажіть нам про факультет. Взагалі, звідки взялася ідея створити новий факультет в Одеській юракадемії? Вуз все ж таки гуманітарний, вуз має відношення до юриспруденції. Чому така спеціальність? І взагалі важко в сучасних умовах створити аж цілий факультет? Ну, ви знаєте, наш заклад вищої освіти, він вже давно вийшов за рамки гуманітарного. В цілому це підтверджується і статусом університету, який вимагає декілька напрямів підготовки. І тому за ініціативою президента університету Сергія Васильовича Ківалова було саме створено факультет. Через те, що академія не могла залишатися обабіч, можна так сказати, сучасних трендів, які в нас є на ринку праці. І тому, безумовно, необхідно було створювати такий факультет, який забезпечить підготовку висококваліфікованих спеціалістів в цій сфері, через те, що вона не тільки активно розвивається, можна сказати, суперактивно розвивається. І, безумовно, це, як мені здається, і стало таким першим етапом до створення, першим кроком саме створення такого факультету. А коли було його створено, якщо брати дати, числа? Фактично він був створений літом минулого року. Почалися перші такі кроки, це документальні, це ліцензування освітньої програми, освітніх спеціальностей. Фактично минулого року. І з цього ж терміну керівництво університету почало роботу з залучення студентів. Я вам більше того скажу, студенти нашого закладу вищої освіти, як тільки дізналися про це, вони одразу в них очі загорілися, і в нас вже зараз фактично набрано близько 25 студентів, вже які навчаються на соціогуманітарному напрямку, але вони разом з тим вибрали і наш більш такий технічний напрям, саме інформаційні науки. Ну, зрозуміло для чого, через те, що саме IT-сфера, вона високоліквідна, вона високоприбуткова, і спеціалістів, як підтверджують дослідження ринку праці, їх не так і вже багато, саме висококваліфікованих спеціалістів. Так, Олеже, ви сам айтішник, де ви навчалися? Я навчався також в Альма-Матер, це в Національному статті Одеської юридичної академії. Я, на жаль, я не айтішник, тобто в мене немає такого саме фахових знань, як функціонують програми. Але ви на факультеті як менеджер, напевно, і ви зібрали команду, команду викладачів. Хто ці люди, до речі? От де брали людей? Як запрошували? Що обіцяли? Ну, я не буду розкривати всі секрети, що обіцяли. Ну, всі можете не розкривати, але деякі вас чекаємо. Фактично, факультет, він був створений на основі декілька кафедр, які вже існували, через те, що в академії вже і раніше були висококваліфіковані кадри, які готували по інших напрямках наших студентів. Але також разом з створенням факультету інформаційних технологій була створена кафедра кібербезпеки. Можу вас запевнити, там працюють найбільш кваліфіковані спеціалісти і до того ж, які практично показують свої знання. Вони працюють в провідних IT-компаніях Одеси. В нас зараз ведуться переговори з залученням лекторів, таких приїжджих, які от реально працюють на компаніях, які не знають, що таке теорія, як правило. Так, а є такі компанії, які у всіх от на слуху, так, які ми знаємо, IT-компанії. Звідки там, можливо, до вас приїздять лектори? Я поки не буду це розголошувати, я думаю, це залишиться на День відкритих дверей. Ну, добре, на День відкритих дверей. Я пропоную перейти до спеціальності, бо нам цікаво, звичайно, чому будуть навчати на факультеті, яку спеціальність можна буде, якою спеціальністю можна буде оволодіти. Перша – комп'ютерні науки. Є така спеціальність, їх всього три – це комп'ютерні науки, кібербезпека, інженерія програмного забезпечення. Що таке комп'ютерні науки? Ну, взагалі, ми так все розуміємо, але конкретніше, детальніше, скільки навчатися, що людина, чим людина оволодіє на цій спеціальності і
Де зможу працювати? Скільки заробляти? Фактично, в нас навчання починається, як і в інших закладах вищої освіти, це з першого курсу. Ми зараз набираємо бакалаврів. Навчання, воно є уніфікованим по всій Україні, воно проходить на протязі 4 років, якщо до нас абітурієнт поступає з 11 класу. Звичайно, якщо в нього є перші вже первинні навики і освіта, це, наприклад, певні технічні коледжі, ми можемо брати їх уже на другий курс з складанням певних вступних випробувань. Фактично, ці напрями, вони обиралися не просто так. Проводилися досить серйозні дослідження, визначалися, які зараз напрямки найбільш популярні. Через те, що ми не могли просто взяти, вибрати і на цьому закінчитись. Ми брали дійсно профільні, найбільш востребовані на практиці. Це все обговарювалося із міністерством, і з фактично працівниками, які вже працюють на практиці. Олеже, ну де можна працювати з професією, з спеціальністю комп'ютерні науки? Де от на практиці, щоб конкретно? Та в цілому будь-які зараз підприємства, які навіть будь-яким чином будуть зв'язані з та будь-якою сферою, вони вимагають айтішників. Через те, що без них, фактично без них, ну, наше життя зараз немислиме. Візьмемо, наприклад, кібербезпеку. Зараз досить популярним цей напрям є через те, що вони саме забезпечують безпеку інформаційних мереж. Банки, інші, наприклад, урядові сайти – це все те, де наші працівники будуть працювати. Не тільки це можуть бути, наприклад, приватні організації. Більше того, державні структури також вже зараз почали активно сприяти розвитку цій сфері. От, наприклад, минулого року встановлювалися надбавки за прийняття, тобто за роботу такого виду. І я думаю, ну, от це найбільш така цікава сфера. Так, Олеже, ви обіцяли за кадром, ви обіцяли розказати, скільки можна отримувати грошей, то маючи таку спеціальність, якщо добре влаштуватися в якусь компанію. Ну, ви знаєте, зараз в середньому спеціалісти отримують, так, в середньому, десь близько $2000. Це високооплачувана, дійсно, робота. Більше того, я вам скажу, мене знайомі, мої особисті знайомі, які почали тільки працювати в цій сфері, їхня перша зарплата була близько 600 євро. Так. Тобто в цілому, і мені здається, що на ринку праці, коли у тебе перша зарплата і ти вже виходиш тільки в світ, це досить непогано. Так. Спеціальність інженерії програмного забезпечення. Що тут? Де тут влаштуватися? Фактично, в цілому ці сфери, вони взаємопов'язані. Ми не можемо сказати, що безпосередньо вони якось будуть розділені. Інженерія програмного забезпечення – це розробка програм, які необхідні для функціонування. Це може бути і розробка, наприклад, сайтів для торгових компаній. Це може бути розробка тих самих мобільних програм. Фактично, це будь-які можна приклади. Ви можете взяти свій мобільний телефон, відкрити і побачити, що ці всі програми це створюють люди, які якраз то будуть у нас навчатися за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Так, ну і ви тут вже згадували, як можна стати студентом цього факультету. Давайте ще раз умови вступу, скажімо так, що потрібно, які тестування проходити, можливо, якісь спеціальні конкурси проходити. І згадайте, будь ласка, Олеже, про юридичний коледж, бо я знаю, що ви взаємодієте, так, з юридичним коледжем Юракадемії, як саме проходить ця взаємодія? Загалом почну по порядку з ваших запитань. Так. Для того, щоб абітурієнту вступити до нас, існує два такі шляхи. Перший – це коли він поступає до нас, будучи вже маючи повну загальну середню освіту, тобто після 11 класів. Так. Людина здає, абітурієнт здає ЗНО, воно складається з 3 предметів. Перше – це, звичайно, обов'язково, це українська мова, література. Другий – це математика. Так. І далі, третє, тут є така невеличка диференціація, це якщо людина до нас хоче поступати на бюджет, вона повинна здати фізику або іноземну мову за вибором, а якщо вона виключно хоче на контракт, звичайно, такі теж є у нас особи, які тільки на контракт хочуть, це можна здавати географію. Так. Бо більш легка, так чому? Ну, можливо, більш легка. Я, чесно кажучи, не знаю. Всі вимоги нашого міністерства тут таке. Так. З юридичним коледжем зараз ми також активно співпрацюємо. Через те, що
Я буквально в суботу був на дні відкритих дверей, і ми з директором юридичного коледжу Вадимом Миколаївичем Підгородинським відкривали в них уже також їхню спеціальність – це інформаційні технології, і також я був на відкритті аудиторії спеціально створених. Тобто фактично, поступаючи до Національного університету Одеської юридичної академії, абітурієнт може, починаючи з 9 класу, вже пройти оцей шлях від 9 класу, закінчити коледж по інформаційних технологіях. І відразу до вас на факультет. І відразу безпеки. Тут такий, знаєте, серйозний бонус і серйозний плюс через те, що ми його вже беремо на третій курс. Без іспитів чи з іспитами? Ні, звичайно, з іспитами, але вже на третій курс. Тобто йому залишається фактично для отримання вищої освіти, відповідно закону про вищу освіту, лише 2 роки. Третій, четвертий курс, і людина вже може спокійно бути кваліфікованим працівником і вже йти працювати і заробляти досить серйозні кошти. Так, коли ж 13 квітня в Одеській юракадемії день відкритих дверей, ви там, напевно, будете. Яку програму підготували? Звичайно, 13 квітня, я думаю, багато вже і ваших глядачів знають про те, що в Національному університеті Одеської юридичної академії буде день відкритих дверей. Будуть презентуватися всі спеціальності, які будуть включати і право, і журналістику. Безумовно, наш факультет не може стояти осторонь, ми являємося повноцінним структурним підрозділом. В нас буде декілька цікавих новшеств, як мені здається. Ми будемо давати змогу абітурієнтам, майбутнім нашим абітурієнтам, самим сісти вже за комп'ютери і спробувати себе в ролі, ну, називаємо їх так, IT-спеціалістів. Ми будемо давати їм нескладні, але ж такі швидкі завдання, для того, щоб вони могли на власному досвіді зрозуміти, чи підходить йому така спеціальність, чи не підходить. Ви заговорили про комп'ютери, про техніку, і у мене до вас було питання пов'язане з цим. Я знаю, що в Юракадемії також нещодавно відкрився IT-центр. Детальніше про це, будь ласка. Ну і взагалі, яка техніка комп'ютерна потрібна, аби підготувати висококваліфікованого спеціаліста, щоб його не соромно було потім віддати в якусь міжнародну компанію, щоб він там не розгубився? Ну, ви знаєте, Національний університет Одеської юридичної академії, він популярний не тільки через те, що ми готуємо висококваліфікованих спеціалістів. Ми маємо одну з найкращих взагалі баз, на якій це все здійснюється. Факультет інформаційних технологій і кібербезпеки, також центр кібербезпеки, не є виключним. Фактично, після створення факультету за ініціативою президента університету Сергія Васильовича Ківалова було зроблено досить таку значну, фундаментальну, можна сказати, роботу. Тобто, фактично, 3 поверхи на Рішелєвській 28, вони були зроблені ремонти, це близько 13 аудиторій, були закуплені найсучасніші комп'ютери, яких вже зараз складає близько більше, ніж 300. І на цій матеріальній базі і буде здійснюватися підготовка саме спеціалістів. Так, про це почули ще у нас декілька хвилин, і я хотіла би прочути про стажування, про практику. Ви за кадром говорили, що є якісь контракти вже з іноземними IT-компаніями. Розкрийте секрет, які ці компанії і куди можна буде поїхати постажуватися? Зараз трошки вас уточню. Фактично, ми зараз проводимо якраз роботу по впровадженню наших цих контрактів безпосередньо, через те, що факультет молодий і не можна освоїти все одразу, тут необхідно невеликий час. Але вже зараз ми говоримо про компанії, які будуть приймати наших студентів безпосередньо на практику, для того, щоб теорія була невідривна від практики. Так. Може, як якісь компанії, які ви хочете особисто, у вас є мрія, щоб там от був контракт, щоб студенти там не навчалися, а проходили стажування і практику? Ну, ви знаєте, зараз от особисто я спілкуюся з декількома компаніями, які працюють взагалі на ринок Америки і Італії. Тобто це, я не буду поки їх називати, через те, що от тільки ми з ними підпишемо договори, я думаю, тоді ми озвучимо. Аби не наврочити, так? Так, аби не наврочити. Але це дійсно, як мені здається, досить серйозна практика, через те, що студенти будуть мати можливість не тільки побачити, як функціонують наші вітчизняни, але як і це все відбувається за кордоном. Як це працює у світі. Що ж, я вам дуже дякую. Олег Дикий був в гостях у студії «Репортера», і ми говорили про новостворений факультет кібербезпеки та інформаційних технологій в Одеській юракадемії. Мене звати Тетяна Блайда, побачимось. Щасти вам.